Космічний зонд «Надія» в ці хвилини наближається до Марсу. Незабаром апарат вийде на орбіту Червоної планети. Зонд належить Об'єднаним Арабським Еміратам. Запустили його ще 7 місяців тому. Очікують, що вже з вересня зонд передаватиме інформацію про атмосферу планети. За умови вдалого виходу на орбіту, Емірати стануть п'ятою країною у світі, що спорядила космічний апарат на Марс.